стартував новий театральний сезон Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». Цьогоріч він незвичайний через військовий стан, який триває в Україні. Тому творчий колектив змінив місце проведення вистав. Про старт сезону, де нині можна побачити вистави театру «Золотий ключик», маємо змогу почути наживо. 8 жовтня ми розпочали наш новий театральний сезон. 8 жовтня ми показали нашим глядачам виставу за мотивами дитячої комічної опери Миколи Лисенка «Коза Дереза». А 9 числа у неділю показали казку-гру «Весела подорож». На жаль, розпочали ми сезон не в нашому рідному приміщенні, яке в нас дуже гарне, дуже затишне і яскраве, а мусили розпочати в училищі мистецтв імені Леонтовича. Чому саме так? Тому що на сьогодні поки що нам не дали дозволу працювати в театрі. І тому ми розпочали в училищі новий сезон, так як там є умови для безпеки, тобто є сховище. Але маємо надію, що за тиждень, що зараз іде, ми зможемо це питання вирішити, щоб нам дозволили працювати в нашому приміщенні.